Чернігівські рятувальники працюють в покинутих селах у зоні відчуження. Експрес-тести на виявлення коронавірусу у чернігівських аптеках. В одній мережі продають гуртом, в іншій зняли з продажу. Збирає гроші на продукти та розвозить в села і багатодітним сім'ям, як чернігівська волонтерка проводить карантин. Вітаю вас! Ви дивитесь новини на Суспільному. В студії Ольга Онищенко. Стару басань Бобровицького району визнали осередком спалаху коронавірусу. Таке рішення прийняли на засіданні обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Нагадаємо, звідти родом чоловіку, якого вчора лабораторно підтвердили коронавірус. Йому 64 роки. Нині він на лікуванні в інфекційному відділенні Козелецької райлікарні. Його стан неважкий. Як повідомив голова облдержадміністрації Андрій Прокопенко, епідеміологи визначили 9 контактних осіб. Їм зроблять ПЛР-тестування. За словами головного спеціаліста мобілізаційної та оборонної роботи Бобровицької райдержадміністрації Олега Кириченка, на в'їзді до села встановлять 2 пункти пропуску. Будуть чергувати в таких випадках працівники поліції, ТСНС, медицини. Буде проводитися температурний скринінг, буде проводитися дезінфекція транспортних засобів. По можливості обмежено рух всіх транспортних засобів, окрім швидка, поліція, продукти харчування, доставки. Будуть оброблені представниками ДСНС, будуть оброблені місця проживання контактних осіб, магазини, приміщення, школи, інтернат. Наскільки я знаю, це там дачники. Людина вже похилого віку, йому 64 роки, проживає там майже постійно. Він приїхав на своїй машині, не транспортом. Він контактував з донькою і чоловіком, які знаходяться в лікарні Олександрівській в Києві на лікуванні коронавірусу. Нагадаємо, загалом в області коронавірус виявили у 10 людей. 2 людей одужали, 1 людина померла від ускладнень. Експрес-тести на виявлення коронавірусу на тиждень зняли з продажу в мережі аптек «Ліки України». В аптеці БАМ їх продають гуртом. 25 штук в упаковці за майже 11 тисяч гривень. Журналісти Суспільного побували сьогодні у 9 різних фармацевтичних закладах. Знайшли в наявності експрес-тести в одному. Чи варто робити експрес-тести в домашніх умовах, розкажемо далі в сюжеті. Скажіть, у вас тести, експрес-тести є? Є тести. На коронавірус. А скільки у вас, якщо не секрет, є в наявності? Зараз подивлюся. Це 206-та аптека «Склад» у Чернігові. Експрес-тести на виявлення коронавірусу тут з'явилися ще у п'ятницю. Але зараз з продажу їх зняли. Про це Суспільному сказав директор компанії «Ліки України» Ігор Назаренко. 2 тести з партії показали позитивний результат, тоді як ґрунтовніше ПЛР-дослідження його спростувало. ПЛР не підтвердила те, що показав експрес-тест. Тому я дав у неділю команду, щоб просто призупинити поки реалізацію. Не можна зробити швидкого висновку, бо щоб одностайно зняти попередній діагноз коронавіруса у особи по швидкому є, а ПЛР нема, треба ще один ПЛР. І через тиждень. Тому є сумніви, дійсно, є особисті сумніви в тому, що тест працює вірно. Чи відновлювати продаж саме цих тест-систем у аптечній мережі, «Ліки України» вирішуватимуть через тиждень, коли отримають повторне ПЛР-дослідження. І Суспільне до цієї теми повернеться через тиждень. Шукаємо тести в інших аптеках. Знаходимо в аптеці БАМ. Але у роздріб тут не відпускають. Можна купити одразу 25 тестів за майже 11 тисяч гривень. Там 25 штук і один буфер іде на 25 тестів, тому їх поштучно продавати не можна. Рідина для аналізу, яка використовується, вона на весь комплект розрахована. Поки що ніхто з покупців тестами не цікавився і не купував, сказав провізор Сергій. Після цього ми зайшли іще у 7 аптек у Чернігові. Тестів ніде не було. І немає, не було їх у нас. У вас є експрес-тести на коронавірус? Ні, ми не маємо. Тести на коронавірус у вас є? Немає. А плануєте поставки? Навіть не скажу вам точно, поки що ні. Чи є тести на коронавірус? Звідки вони у вас?
Тестів нема, не було. Завідувачка інфекційного відділення Чернігівської міської лікарні номер 2 Світлана Ворона каже, робити експрес-тести варто за рекомендацією лікаря, а в домашніх умовах отримати точний результат дуже важко. Якщо сімейний врач посчитає потрібним, що у больного є контакт, що у нього є клініка, вони просто направляють туди мобільну бригаду. Тому що врачи забирають тоді ці аналізи і відправляють. І вони вирішують, либо це цитотест зробити, либо це експрес зробити на ПЦР. Тим більше, що інформативність цих експрес-систем, вона бажає бути намного краще. И опять-таки, если больной сделает первые 5 дней, то экспресс-системы однозначно будут отрицательными. Мое мнение, цитотесты должны все равно делать медицинские работники по показаниям. Дело в том, что там есть несколько различных модификаций цитотестов. Есть, определяет кровь капиллярную, кровь с пальца. Но это еще можно как-то дома сделать. Но информативность их намного ниже, чем те цитотесты, которые берут сыворотку крови. То есть это надо кровь взять с вен, ее центрифугировать, получить сыворотку, а потом проводить экспресс-диагностику. Такое в домашних условиях абсолютно нереально сделать. Тетяна Крижева, Алла Скорик, Андрій Цвіток, Дмитро Фальшевський. Новини на Суспільному. 25 рятувальників, 5 автоцистерн управління ДСНС в області залучили до ліквідації лісових пожеж на території зони відчуження. Про це Суспільному сказав речник управління ДСНС в області Олександр Івченко. Чернігівські рятувальники наразі працюють в покинутих селах у зоні відчуження. Їхня задача – загасити вогонь у приміщеннях покинутої школи та в деяких хатах. 24-річний чернігівець Максим Хропатий у понеділок повернувся додому з Чорнобиля. Хлопець 7 років працює там рятувальником. Його задача – охороняти станцію, зокрема 4-й енергоблок, місто Прип'ять та зону відчуження від пожеж. Максим працює добу через 3. Хлопець розповідає, в день його останнього чергування ситуація в зоні відчуження була ще напруженою. Довелося відбивати полум'я у селі Янів, що за 3 кілометри від ЧАЕС. Горіло паровозне депо. Потім горіли бочки з мастилом, і все ліквідовано було. Ми на ЛЕП їздили, де високовольтні станції, воно із-за вітру там дуже сильно розкидувало вогонь. Ну і ліс достатньо загрізнений від радіації, там працювати можна було не більше 15 хвилин. У кожного співробітника станції є індивідуальні накопителі. Вони накоплюють цю дозу, потім в центрі РБ здається все, вони там підписують, висчитують, і все в нормі. От по радіації, по лісу, я скажу, все в пределах норми. Ну, можливо, там на якусь одну єдиницю, дві підніметься на подозиметр. А такої опасності поки місць немає, тому що ребята стараються, руководство добре командує. Там, ребята справляться зі своєю роботою. Максим розповідає, у лісах багато звірів, що намагаються врятуватися від пожежі. Лошадей проживальського, лосей, кабанов, зайця бачили. Ведуть, панічний біг у них такий. Не в сторону Білорусі всі вбігають. Не в сторону вогня не побігуть, тому що все повигорало повністю. Вже села всі вигоріли. От Алілєв був, станція там і село повністю. Ні одного здання вже там не залишилось. Ніхто не розраховував на такі обсяги пожежі, каже Максим. А тому пожежникам наразі необхідна допомога. Це запчасти на автомобіль ЗІЛ-130, тому що машини реально 24/7, вони не справляються з роботою, це будь-який людина пойме. Продукти питання теж потрібні, средства індивідуальної захисту, це маски, можливо, дірана вода. Продукти питання – це консерви, паштети, тушенки, крекери. Такое, по срокам хранения может там более 2 недель пробыть. Подвозы воды есть, там и лесничество помогает, и станция еду возит. Но все равно, сами понимаете, на 350 человек попробуйте приготовить. Я можу 3 рази ребят покормити. Про потреби рятувальників у Чорнобилі дізналися київські волонтери з організації «Групіровка Хелп». За добу їм вдалося зібрати більше 380 тисяч гривень на допомогу пожежникам. Ми виложили пост о том, що ми збираємо гроші вчора в 6 вечора. 170 тисяч гривень ми зібрали за 6 часов. Уже утром на нашій карті було 326 тисяч. Зараз ми будемо закупати те, що необхідно. Це їда, це їх запчасти на машини. Посмотримо вже по ходу дії, що потрібно робити далі.
Допомагати рятувальникам почали й чернігівські волонтери. За інформацією Державної служби України з надзвичайних ситуацій, сьогодні зранку відкритого вогню в зоні відчуження вже немає. Окремими осередками тліє лісова підстилка. Вчора пожежна авіація 227 разів скинула воду. Всього пожежу на території зони відчуження гасять 415 людей та 98 одиниць техніки. Перепочити рятувальникам дозволив дощ, що пройшов зранку. Він допоміг локалізувати пожежу. Аліна Клименко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Пожежу біля села Сорокошичі Козелецького району загасили. Про це Суспільному розповів співробітник прес-служби управління ДСНС в області Євген Дубина. За його словами, пожежу ліквідували опівдні. Щодня її гасили понад 80 людей та 29 одиниць техніки. Авіація ДСНС скинула 100 тонн води. Нагадаємо, загорівся ліс біля села Сорокошичі Козелецького району 8 квітня. Згоріло 195 гектарів території. Відділення рятувальників вночі чергувало у кацірах, слідкували за тим, щоб пожежа не пішла далі. Каціри – це частина мистецького поселення Обирок, що в Бахмутському районі. Хутір та прилеглу територію вчора підпалили невідомі з чотирьох сторін. Що це схоже на навмисний підпал, джерел займання було кілька, сказав Суспільному начальник Бахмутського райвідділу ДСНС Андрій Лях. Згоріло два будинки. Гасити пожежу рятувальникам допомогло півтора десятки місцевих жителів. Як рятували від вогню арт-хутір, бачила наша знімальна група. Рятувальники заливають водою рештки згорілих хат. На весь хутір Каціри з десяток будинків згоріло два. Пожежу, яка почалась по обіді, відбили ввечері. Попри це, там, де здавалося б вогонь згасили, рослинність займається знову. Гасити пожежу довкола хутора рятувальникам допомагають його жителі. Їх назбиралось до півтора десятки. Геннадій – власник хати у хуторі. Каже, о 13-й годині дня помітили, як за селом горіла рослинність. Через годину горів уже сам хутір. Ну, 13-12 мене набрала Настя, от ви в неї ж, мабуть, були, крайня хата. І сказали, що Гена, ми горімо. Прибігли зразу хлопці. Ми побігли туди за трасу, побачили, що там вже 3-4 людини там не допоможуть об'єктивно. Почали вертатись сюди. Вертаємось сюди, Настя кличе, каже, все, вже перекинули. Я не бачила вогню, я бачила тільки дим. Я зразу вже позвонила ребятам, кому, хто тут близько, і говорю, явно горім. Тобто це було ще за дорогою, аж от там, кілометр чи скільки. Тобто я поїхала, побачила, що там вогонь йде з бешеною силою, тут же позвонила в МЧС, і не знаю, куди я позвонила, в общем, об'яснила. Пожарка приїхала достатньо швидко, але коли вони приїхали, воно вже підходило до дороги, і прямо при них воно перекинулось сюди. Прибігає сусідка, каже, бери відра, все, що можеш, біжимо на кацери, там реально пожежа. І тут дивлюся, вже пожежники їдуть. Ну, тобто, дуже сильний вітер був і дуже швидко все зайнялося. Воно стрімко неслося. Тобто, всі мої сусіди, я прийшла, коли сусіди вже знімають одяг і починають гасити. Воно відбувалося все одночасно. Сильний, дуже сильний вітер. Отут все загорілося, я вже побіг тоді, бо було незрозуміло, воно піде на мою хату чи ні. В мене все обкопано, теоретично воно не мало піти. Ну, я звідси відійшов туди. Там почалася, стало вже ясно, що горить хата. Власників згорілих будинків на місці не було. Це будинок, в цьому будинку живе Паша Гончар, але він з'їхав, продав його Ігорю, от власне, який власник наступного будинку. Тобто виходить, що Ігор його купив, будинок тепер згорів. Локалізовано о 17-й вечора пожежу рятувальники та місцеві гасили до 19-ї години. Пожежні машини заправлялись водою та змінювали одна одну. Повідомлення про пожежу в Кацірах до Бахмутської пожежної частини надійшло о 14:10, каже начальник Бахмутського райвідділу ДСНС Андрій Лях. Займання було в багатьох точках. Схоже, я думаю, що працівники Бахмутського райвідділу поліції проведуть оперативно-слідчі дії і дадуть висновки. Але це схоже на навмисний підпал. Олексій Коцапчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.
Розвозить пакети з продуктами пенсіонерам у села та купує їжу для багатодітної родини. Так проводить карантин чернігівська волонтерка Олена Бицько. Гроші на продукти збирає через соцмережі і додає власні. На закупах з волонтеркою побувала наша Дар'я Янушкевич. Це хороший, який дім. Тут багатодітна сім'я живе. Багато дітей, говорить, у нас ні магазину, ні, говорить, нічого. Тут у нас 16 домів усього жилих зимують. Літом приїжджає більше. Так, тиждень тому в село Українське, що в Кулаківському районі, з'їздила волонтерка Олена Бицько. Я вирішила проїхати, подивитися, що у нас в деревні. Я побачила два дома над трасою, і я взагалі не зрозуміла, як тут можуть жити люди. Ні магазину, ні пошти, ні аптеки, ну, в общем, нічого. Про свою поїздку дівчина розповіла на своїй сторінці в Інстаграмі. Люди, бажаючи допомогти, почали скидати їй на картку гроші. Спочатку Олена планувала знову закупити продукти пенсіонерам. Та згодом ці гроші направила на допомогу багатодітній родині Купрієнко. У них багатодітна сім'я, троє діток, 6, 10, 12 років. Отець не працює зараз. Он повредил колено, ранее работал на стройке, он содержал семью, а так как сейчас остался без работы, и мать тоже, естественно, не работает. Мы собрали 1250, а еще вчера 200 гривен прислали, 1450 гривен мы собрали. У супермаркете купили все необходимое. Крупы, масло, сахар, макароны, консервы, муку. Повторим за курочкой, хлебушка возьмем, овощей. Це кімната у гуртожитку родини Купрієнко. На 13 квадратних метрах живе п'ятеро людей. Троє дітей і Марина з чоловіком. Він зараз на лікарняному через травму ноги, вона без роботи. Ну, муж зараз вже два місяці на больничному, ще не закрит. Зарплати нету, а я на дітей, на двоих старших переоформляю деньги кожні півгода. І в апрелі якраз вийшло у мене переоформлення. Дзвонили, сказали автоматом, але коли автоматом? Гроші, які родина відкладала на ремонт, витрачають зараз на їжу, каже жінка. Робочі інструменти чоловіка, якими він заробляв на життя до травми, віддали в ломбард. Перфоратор, болгарка, ну такої постройки, іменно строїтельні інструменти приходиться от. Закладываем, плотим, получается, забираем, не получается, продлеваем, потому что вот это уже второй месяц пошел, это какой-то кошмар просто. Очень приятно, честно, не сколько для меня, сколько вот для детей. Мама, а куда мы это все денем? Поставим на кухне в стул, холодильник. Надо людям помогать, потому что потом, может быть, это тебе, когда тебе будет сложно или когда ты будешь старый, тем, что кто-то поможет в такой трудной ситуации, потому что... Каждому человек в такой ситуации оказаться. Мы когда туда зашли, я не могла поверить, что это квартира. Что вот это вот 13 квадратов, оно не выглядит, как я не знаю, там 4 квадрата, мне кажется. Как там можно жить впятером? Для меня это шок. Я думаю, это не одна такая семья, я думаю, их много. Каждый думает о том, что, ну, что я там могу помочь, там 50 гривен, 100 гривен. А если каждый начнет там хотя бы 10-20 гривен, проявлять якусь ініціативу, то ми всі вместе зможемо многое. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Це всі новини вівторка. Більше читайте на наших сторінках у соцмережах та на сайті Суспільне.Медіа. Шукайте Чернігівщину у вкладці «Регіони». Будьте здорові та бережіть себе і своїх рідних.